Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика, і я її ведучий Руслан Коцаба. Цієї години зі мною в студії буде невдовзі буде політолог Кость Бондаренко та кандидат політичних наук. Він вже є, Ростислав Балабан. Добрий вечір. Отож, вітаємо і найближчим часом говоримо про таке. Протест, бійки і перша кров у Раді. Парламент розглядає земельний закон. Плівки Гончарука, обшуки на 1+1 та у співробітників держохорони. Вічний Трамп. У США провалили імпічмент. Сьогодні в Києві посилені заходи безпеки. В столиці протести проти ринку землі. Аграрії та фермери з різних регіонів країни, активісти під прапорами різних політсил зранку зібралися в урядовому кварталі. Мітингували під офісом президента та пройшли маршем до Верховної Ради. Кількатисячний пікет під стінами парламенту тривав увесь день. Зранку під купол прийшов сам президент. Володимир Зеленський налаштовував слух народу на плідну працю. В Верховній Раді сьогодні було дійсно гаряче. Спочатку спікер відкрив ранкове засідання. Після реєстрації депутатів одразу оголосив перерву, запросивши до себе в кабінет голів фракцій. Після на своє робоче місце Дмитро Разумков вже не зміг потрапити, бо його зайняла лідерка Батьківщини. Незважаючи на заблоковану трибуну та президію, перший заступник голови парламенту Руслан Стефанчук продовжив вести засідання. Не зупинили його навіть депутатські бійки. Через ринок землі депутати не лише чубилися, а й нецензурно лаялися. Під час блокування трибуни «Слуга народу» Максим Ткаченко образив депутата від «Батьківщини» Олексія Кучеренка. Я з вами не разговариваю. Ви клоуни малолетні, ми з вами разговариваю. И книжки пишите воспоминания, все будет хорошо. Вот именно. Давайте, мы а за клоуна вы сейчас получите, вы поняли? За клоуна. Я хочу брать на это посмотреть. 15 лет тут были. О чем клоуна называется? Я хочу посмотреть. Зачем клоуна? Вы только что матом меня обругали. Потому что... В парламенті за землю навіть пролилася кров. На хвилі протесту Юлія Тимошенко зламала мікрофон спікера та поранила собі пальчик. Депутати тим часом продовжили розгляд 4000 поправок до закону про ринок землі. Попереднє засідання продовжили до 7:30. А нашим глядачам я нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Отож, пане Ростиславе, зважаючи на те, що і бабуся Юля сьогодні дійсно відобразила, так як в неї на прапорі краплинка крові, сердечко таке червоненьке, плямочка. І зараз так, щоб якщо серйозно, слава Богу, що не було, поки що, постукаємо по дерев'яному, не було оцих всіх повторення події п'ятирічної давності, коли четверо нацгвардійців під час приблизно таких самих накруток. І бачимо, що влада теж адекватно відреагувала, бо тому що вчора цілий вечір, ви бачите, колони з тими нацгвардіями, вони цілу ніч оточували урядовий квартал. Тьфу-тьфу, поки що, ніби влада спрацювала адекватно. Але в політичному сенсі, що означає, що досі не проголосований закон, який слуга народу, чи, скажімо так, слуги слуг народу, чи, скажімо, як дехто каже, слуги Міжнародного валютного фонду або слуги Сороса, не змогли пролобіювати сьогодні, не змогли прийняти? Ну, слава Богу, що не відбувається, знаєте, там спонтанне, ночне якесь голосування. Можливо, дійсно, дякуючи там оговоркам, поправкам, будуть якісь включені механізми стримування. І це цілком нормально. Більше того, саме швидке переламування через коліно могло б призвести до таких наслідків, про які ви говорите. От. Але все одно ж виникають сумніви. У суспільства, принаймні у мене, виникають сумніви. Які? У виборчій кампанії обіцялося, що ми будемо обговорювати. Тобто треба амортизаційна подушка перед таким законом системним, обговорити, проаналізувати, пояснити суспільству. Суспільство до кінця не може знати, що будуть завтра продавати. Раз. От. І тому ця обіцянка «будемо обговорювати і буде референдум», вона не виконана. Так?
Друге питання, що закрадається в мене і створює сумніви, це те, що, наприклад, млада реформатори обіцяли поставимо на митницю свою людину і в бюджет плюс 2 мільярда. По нулям навіть мінус. Недовиконання бюджету – мінус. Освіта не повністю профінансована – мінус. Якісь дивні зарплати у міністрів – це теж мінус. Ну, для них плюс, для суспільства, яке не дотримує зарплату – мінус. Бурштин – питання не вирішено. 6 місяців протривало. Так? Український кругляк – питання не вирішено. Тобто, питання не вирішено, немає жодного успіху. Обіцяли електронне врядування, перенесли його на потом. Тобто, з усіх заявлених заявок немає жодного якогось позитивного прикладу. Окрім того, що водії, і я в тому числі, можемо їздити тепер без прав. От один успіх за 6 місяців, розумієте? І тому у мене виникає сумнів, що не буде успіху з введенням ринку землі. Тому що ринок землі, я не хотів би, щоб він був ринок землі заради ринку. Ринок має простимулювати, і ми це тоді називаємо. Дрібні фермери, маленькі фермери, великі фермери, виробництво сільського господарства, здешевлення сільськогосподарської продукції. Або, ну, от, що буде... Якщо, я розумію, ви політолог, політехнолог, але якщо запитати вас напряму, так коротенько, так чи ні, ви за те, щоб земля сільськогосподарського призначення була товаром? Так, але з рядом правил. Все, зрозуміло. Продовжуємо. Так. Далі продовжуємо. Бо тому що, власне, треба визначити, бо тому що до нас будуть дзвонити зараз дозвонювачі, і їм треба знати приблизно позицію і самого гостя. Тепер, пане Ростиславе, з вами повернемо таку невеличку ретроспективу, буквально на 30 секунд. Радянський Союз, ну, ще коли створювався, забрали... розкуркулювання. Так. Тобто тих людей, які хотіли і вміли обробляти землю, повозили в Сибір, там, де чорноземі в принципі немає. Там вічна мерзлота. Далі створення колгоспів, теж все вокруг колгоспне, все вокруг моє. Тобто люди навчилися ігнорувати приватну власність і навчилися красти своє ж, буцімто, колгоспне, але яке вони вважали чужим. За що розстрілювали? За що розстрілювали? Три колоска закон, зрозуміло. Голодомор. І, власне, закон про колоски, де остаточно тих, яких, як у нас кажуть на Західній Україні, газдів винищили. Тобто вони вимерли. Потім стагнація, де збереглися взірцеві колгоспи і радгоспи тільки там, де були фанати-керівники, а не завдяки системі їх створення. І ми зараз бачимо, після того, як вже агрохолдинги вітчизняні сьогодні ж профінансували, а я особисто там був, я бачу людей, які працюють в них на підприємствах, але при тому всьому вітчизняні ті наші латифундатори не вважають за фінансово можливим зараз платити реальну ціну за землю, а їм вигідно, грубо кажучи, тими фіктивними договорами на 30-50 років за два мішки, так би мовити, дерті, розраховуватися з пайовиками. І зараз от переходимо до того, а чи може дійсно не було сьогодні справжніх фермерів? Бо, можливо, це питання тільки для політики важливе, як піар. І ви зараз відповісте, бо у нас зараз є телефонний дзвінок, і після нього, будь ласка. Доброго вечора, хто ви, звідки ви, і ви прямо в ефірі, будь ласка, ваше питання. Доброго вечора. Будь ласка. Студія. Це Харківська область, дід Михайло. Якраз з хутора, житель хутора. Мені би хотілося все-таки сказати, що зря ви ругаєте совєтське время. Те времена, когда земля была в колхозах и совхозах, нам бы сейчас это бы повторить, смотреть поступки, а не слова. Потому что все было тогда, и животноводство, и свиноводство, птица. Работа была во всех селянах, почти у всех. Дороги какие были, школы, садики, больницы, все это было в селе. А теперь мы что, порушили и хотим сравнить, и ругаем прошлое время, когда было так хорошо. Я жил в то время. І працював в то время. І а коли тоді, можна вас перебити? Хлібороба оплачувався хорошо, а зараз хлібороба оказується позорною по сравненню з зарплатами. Можна вам запитання? Я мені 53-й рік, і я все в курсі, але ви скажіть, будь ласка, коли ви отримали паспорт громадянина Радянського Союзу, який дозволяв би вам їхати в місто, там іти на роботу чи на навчання? Паспорт коли ви отримали? Як селянин? Паспорт я отримав, як і положено, 18 років. В яких роках мається на увазі? Люди намного більше їздили і віддихати їздили. Білет тяжело було купити, розумієте? Була можливість у людей.
і віддих був, і школа. Дякую, дякую. Давайте таким чином, ми мусимо трошки перервати. Справа тим, що я прекрасно пам'ятаю плюси Радянського Союзу, бо теж, як то кажуть, теоретично півжиття прожив, 53-й рік мені. Але я прекрасно розумію, пам'ятаю приниження, що треба було мені 5-й ранку, мене посилала мама в чергу, щоб взяти 150, чомусь не було 200 грам, 150 грам масла купляти. Чи там, ну, одним словом, ми не будемо зараз, але разом з тим я прекрасно пам'ятаю соціальний захист, який був за часів Радянського Союзу. Безкоштовна освіта, безкоштовна медицина, ну і тому подібне. Пане Ростиславе, зараз ми знову повертаємося до того, що от ми маємо другу точку зору. Ми маємо другу точку зору, і, по суті, ця точка зору, вона найбільш поширена, яку формували політики, в тому числі українські, останні 30 років. Точка зору правильна з цієї точки, але треба називати дати. Ну, ви правильно запитали, коли ви отримали паспорт? Це досить молода, скоріше, людина. Та ні, каже, що дідусь. По голосу не схожі, тому що якби дідусь, він знав, що до 67-го паспортів у селян не було. Він знав би, що до початку 70-х пенсії не було. Він знав би, що у моєї баби підлоги, хоча вона була господаркою і так далі, не було, була глина. Він знав би, що по селах доріг не було і так далі, і так далі. Тобто це ми про різні... Ви були в Зірцеві радгоспі і колгоспі? Ну, звичайно. Але це як дійсно заперечення, бо це... тенденції, тобто це було якби виняток, який підтверджує загальне правило. Звичайно. І тому в ніякому разі ми не говоримо проти людей, які жили в ту епоху і в цю епоху живуть, а ми говоримо проти систему. Система була така, яка не передбачала конкуренції, вона не передбачала інтенсивного господарства. У нас надоїв молока і будь-чого було менше, у нас м'яса в магазині не було, це правда. Я хоч з 70-х років, але м'яса чомусь при всьому успішному сільському господарстві в гастрономі не було. Ні, давайте але ми говоримо, про інше. Ми говоримо про землю. І політизацію теперішню, сьогоднішню, бо я особисто не бачу сьогодні справжніх фермерів. Їх чітко відрізняють. Сьогодні були, знаєте, з маленькими розкладними крісельцями, з термосами, з такими пластиковими карабушками, з бутербродами, професійні мітингувальники. Дивіться, у нас парадоксальна зараз от електоральна картина, тому що у нас, в принципі, немає селянської партії, у нас немає аграрної партії, там, з більш консервативними, соціалістичними поглядами, так? І, тобто, до речі, нас... немає лівих партій, бо тому що нас... чоловік, оцей дідусь, він має сантименти, власне, за соціальним захистом, який існував за Радянського Союзу. Тобто, да. Фермери, по великому рахунку, треба ж розуміти, у українського фермера, не думайте, що це олігарх. У українського фермера немає грошей доїхати в Київ. Тому що, якщо ми говоримо про середній і малий бізнес, фермерський, да? Тому що у фермера треба розрахуватися за ті кредити, які він взяв на паливо і зерно. Український фермер приблизно так живе, середнячок. Взяв кредит, купив зерно, паливо, обробив і чекає продажу. Продав, розрахувався за кредит. Це не мільйонер, який там здатен вкласти інвестицію в науку, щоб використовувати нові технології. І він не має, як вітчизняні латифундисти, які... А от велике господарство, вони зацікавлені в нерозберіхі. Чому зацікавлені? Тому що він зараз може обробляти сотні гектарів, так? І ці гектари ніде не прокодовані, їх немає. У нього навіть договору оренди може не бути. І тому... Якісь є в районі записані. І тому було б цікаво, щоб нова влада почала підходити до землі, спочатку навести порядок в оренді землі. Дякую. Я хочу вам представити, до нас приєднався до розмови політолог Ось Бондаренко. Доброго вечора. І зараз телефонний дзвіночок, і потім надам вам теж відразу слово. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, алло. Будь ласка, не мовчіть, говоріть. Чуємо. Питання. Я зараз смотрю на вас, і мій вопрос. Будь ласка. Сколько може стоїть наша земля? Дякую. Ну, як земля, як засіб виробництва, вона безцінна, бо тому що вона з роками тільки дорожче є, бо тому що це ресурс, який не відтворюється. Але, пане Косте, якраз зразу є можливість і відповісти, і ще раз кажу, поки вас не було, один дідусь перезвонив з хутора і сказав, що це, от, власне, що колись були в Зірцеві колгоспи, і селяни мали роботу, були ФАПи, лікарні на селі, кінотеатри, діти в школу ходили. Ну, такі сантименти за соціальним захистом, який дійсно існував за часів Радянського Союзу.
Ну, почну з другого питання, бо насправді в Радянському Союзі на селах було дві форми власності. Перша – це колгоспи, колективна форма власності, друга – це була державна, радгоспи, власне. От. І, відповідно, ситуація і в колгоспах, і в радгоспах значною мірою в 50-х, 60-х, 70-х роках відрізнялася значною мірою. Ну, паспорти і там не видавали. В радгоспах видавали. В радгоспах видавали, не видавали в колгоспах. Видавали, знову ж таки, пенсійне забезпечення було в радгоспах, бо це якби... Працівники були державної форми власності. А в колгоспах трудодні тільки рахували. А в колгоспах рахували трудодні і так далі. Тобто був подвійний підхід фактично. І дуже часто були колгоспи-мільйонери, скажімо, була така форма. Зірцеві. Але при цьому зірцеві колгоспи. Але при цьому життя у цих колгоспах-мільйонерах не завжди було, скажімо, таким, як ми собі уявляємо, мільйонерів в цілому тому. На Заході. Тобто це теж один з моментів. Що стосується нинішньої ситуації, я повністю погоджуюся із тим, що на сьогоднішній день фермери є далеко не привілейованим класом чи станом, і відповідно у фермерів значно більше проблем, ніж ми можемо собі навіть уявити. Бо у мене мої родичі живуть у селі, займаються фермерством, і я скажу, що це надзвичайно тяжкий титанічний труд і, відповідно, далеко невдячний. Але це сімейний бізнес, який... Так, але... Невже фермер не хоче мати документи, що він це передавав як... саме цінне передавав синові, потім внукові і тому подібне. Так, це правда, що в людей є, в принципі, приватна ініціатива, і вони чудово розуміють, що під лежачий камінь вода не тече, і є ще десь генетична пам'ять, і є ще бажання заробити, принаймні, знаючи, що багато що залежить від нього, а не чекати з моря погоди. От, і в даній ситуації, я думаю, що просто ще багато, коли говориться зараз про нові стосунки на селі, там, скажімо, то тут потрібно багато ще дискутувати з приводу того, що коли земля, наприклад, стане товаром, як будуть себе почувати українські фермери, чи зможуть вони бути конкурентоздатними у стосунках з тими ж латифундистами, чи навіть якщо прийдуть транснаціональні корпорації, які вкрай зацікавлені в просуванні української землі. І скільки би нам не казали, що зроблять за слід їх приходу, все одно вони будуть просочуватися. Ну і норма 10 до 10 тисяч гектарів, саме який так. Фермер потягне при теперішній, немає нормального агролізингу, немає нормальних кредитів банку з нульовою ставкою, немає напальне якихось схем прозорих. А що стосується землі, ми чудово розуміємо, що вона мала би у нас теоретично вона мала би бути десь на рівні, не нижчому, ніж коштує земля сьогодні, скажімо, в Угорщині чи, скажімо, в Румунії, тобто в Східній Європі. Я вже не кажу про Західну Європу, де гектар коштує там тисячі доларів. Але в той же час є викладки там Світового банку і інших, там, де говориться про сотні доларів. Тобто транснаціональні корпорації зацікавлені у тому, щоб земля коштувала дешевше, ніж навіть коштувала зараз. Не тисячі, а сотні. Саме так. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок і далі продовжуємо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка, питання. Андрій, Дніпропетровщина. Маю земельний пай 10 гектарів. Голова колгоспу бивший. Захапав всю землю, платить 15 тисяч за 10 гектар. Ви вважаєте, що 1500 – це нормальна плата? Да я чихати на нього хотів. Тільки піде продажа землі, я продам її кому треба. Но я на дурняк йому не хочу, одіватися нікуди. А на дурняк я не хочу. Він не захоче і скупити скотина на дурняк, розумієте? Не тільки платить. І купити на дурняк. А по поводу Совєтського Союзу, я скажу барабану. Нас було в 91-му році 52 мільйона. Зараз нас 37. Де потеряли по дорозі 15 мільйонів? Дякую за відповідь. В 30-х роках у нас було 80 мільйонів. Да? І лежать на кладовищах ці люди. Слава Богу, що українець має право виїжджати і працювати. Сьогодні, ви знаєте, що поляки визнали українців перше місце рушій їхньої економіки. Да? Це, слава Богу, вони заробляють, вони там або там лишаються, або привозять кошти сюди. Слава Богу, для поляків.
І для нас теж, тому що нашого роботодавця... Ну, сім'ї страждають. Чому не можна з державним створити, щоб ми заробляли в себе вдома? Як така от нас свої богом дані землі? Ну, хочеться, щоб це відбулося. Це ніби я сижу тут в аудиторії і кажу, щоб от давайте так тільки не робити. Звичайно, цього хочеться. А цього не робиться, тому що ми в черговий раз віримо в обіцянки, в черговий раз віримо в якісь такі от ефемерні речі, що от запустимо ринок землі, хтось стане багатшим. І так далі, і так далі. Тобто, ну, ми на складному шляху. Але я відчуваю і вірю в те, що ми, ну, виліковуємось, да? Було запитання про яка вартість землі. І я хотів би сказати дві тези з цього приводу. Перша. Зараз штучно, колега правильно сказав, зараз робиться максимально дешева ціна української землі. Робиться штучно будь-якими способами, тому що перша скупка буде ніякими не фермерами, а грошовими мішками. Я не знаю, як їх назвати. Там... Ймовірно, закордонними. Ну, буде рахунок на Кіпрі зареєстрований. Це закордонний чи це місцевий, як його розбереш? Ну, зрозуміло, так? Тобто це буде перша скупка. Другий варіант. Якщо ми звернемося в Європу, то там не обов'язково ви купуєте за гроші. Якщо ви робите проєкт в Швеції, да, ви громадянин і робите проєкт, то держава вам каже, ти береш землю, береш під проєкт, а починаєш розраховуватись, якщо ти виконав перше, друге, третє, п'яте, через 25 років. Тобто не завжди питання в ціні, щоб продати і закрити дирку перед шахтарями. От зараз така місія. Продати, закрити дирку, можливо, перед вчителями теж, перед шахтарями, там ще перед якимись дирками бюджетними і все. Немає стимулювання розвитку економіки. Тобто державі не завжди важко, ну, потрібно получити цю там тисячу, да, за українську землю. Можливо, якщо це для компанії з Нідерландів, і вона каже, що ми створюємо от тут сектор там спецтеплиць, 3 тисячі робочих місць, тоді державі вигідно, якщо це держава думає про стратегію, за 1 гривню гектар запропонувати на 25 років. Якщо ми будемо бачити, що тут на цій землі буде 5 тисяч робочих місць. Це не завжди просто продати. Зараз мова йде про те, що продати візьмуть хто? Візьмуть землю, куплять точно не фермери, а ті, хто зараз контролюють митницю. Тому що нова влада обіцяла, що ми витягнемо з сірої порошенківської схеми 2 мільярда, а виявилось, не витягли, а ще менше стало надходжень. Тобто ці ресурси, ресурси з корупції, тому що, ну, бізнес не готовий і фермер не готовий. Тому питання специфічне. Єдине, що ну, точно його в поспіху не потрібно приймати. Дякую. В нас є телефонний дзвіночок і далі продовжуємо. Доброго вечора, в прямому ефірі. Доброго вечора. Добрий вечір. Будь ласка, ваше запитання. У мене таке питання. У мене чоловік військовий. І так у нас склалося, що він прописаний в Черкаській області, він досі не може отримати землю. Якщо зараз цю землю, цей закон приймуть і землю ж продадуть, тоді ці люди просто не отримують цієї землі. А ви б хотіли її обробляти особисто, чи просто продати і вирішити свої фінансові проблеми? Частково? Ні, у нас так складається, що ми здаємо, у нас така система, виходить, що ми здаємо, наприклад, якщо фермер є у нас, ми здаємо йому, і ми будемо просто получати... Гроші. Дякую. Ну, землячка, Львівська область, будь ласка. Ну, якщо говорити то, по суті цього питання, то тут потрібно, власне, звертатися до юристів, потрібно встановлювати... Але, мені здається, це поширений момент. Це дуже поширений момент, але в будь-якому випадку ми в цій студії точно не вирішимо це питання. І очевидно, що в даній ситуації тут потрібно дійсно звертатися до кваліфікованих юристів, які на місцях, які можуть допомогти. Пане Костя, ми з вашим візаві сьогодні якраз починали програму з того, що якраз фермерів, кого би найбільше мало би це цікавити, людей, так би мовити, які від землі, було найменше сьогодні. Тобто були там нацкорпуси, ті активісти політичних партій, там б'ють, свобода, з прапорами махали, по 2 прапори в руках тримали. Такі професійні мітингувальники, що прийшли з тормозками, то, що я казав. Я особисто це бачу. Як ви думаєте, от політики, які відучували десятиліттями, в тому числі в Україні, що земля не може бути товаром, але при тому всьому виявилося, що більшість олігархів теж є своєрідні вітчизняні латифундисти, які теж би не хотіли платити пряму вартість землі, а під якимись такими мутними нотаріальними, не знати, якими нотаріусами з дорученнями на 49 років. І, як така, як жінка каже, за 2 мішки дерті здавати, людей брати, паї. І як ви думаєте, оця політизація політиками цього питання призводить до того, чи не призвела до того, що просто немає людей, яких це болить,
Які би хотіли працювати на землі? Ні, не в тім справа. Є люди, які хотіли би працювати на землі, але, по-перше... При цьому відношенні навіть держави, відсутності підтримки? Навіть при цьому є люди, які... Це ж мученька, зранку до вечора. Так, це правда, але є люди, які працюють і в таких умовах. Що стосується, чому сьогодні не прийшли фермери, скажімо. А фермери просто не вірять сьогодні ні жодній з партій, представлених у Верховній Раді, ні самій Верховній Раді. А чому тоді за аграрні партії різні не голосували? А от справа в тому, що немає реальної аграрної партії. Немає тієї реальної партії, яка би відстоювала інтереси селян. Я скажу, можливо, зараз крамольну річ, але в Україні була єдина аграрна, дійсно, аграрна за своєю суттю партія за останніх 30 років. Це соціалістична партія Олександра Мороза, яка базувалась, правда, на інтересах сільського нобілітету, цього червоного нобілітету, скажімо, колишніх голів колгоспів там, і так далі. Тобто, зліво йде. Так, власне, такої з ностальгією до радянських часів і так далі. Потім була аграрна партія Гладія, аграрна партія, яка перетворилась на Народну партію Володимира Литвина, була аграрна партія Скоцика і інші. Але вони були тільки за назвою аграрними. А які... Поплавський з винником забули. Знову ж таки, І відповідно вони були тільки партіями, які спекулювали. Більше штучні партії, які спекулювали. Дякую, на цей телефонний дзвіночок і продовжували. Доброго вечора, в прямому ефірі. Відійдіть від телевізора, будь ласка. Дивлюсь. Алло. Так, слухаю вас, питання. Не мовчіть. Добрий день. Добрий вечір. Добрий день. Мене звати Ірина Григорівна. Дніпропетровська область, я за освітою агроном. У мене, значить, таке питання. Я не проти продажу землі, а мене хвилює таке питання. Чому зараз ніхто не контролює малих, середніх фермерів? Соняшник сіють по соняшнику, нема сівозмін, втрачається плодючість землі. Гуміновий цей горизонт, він і втрачається. Як треба якось приймати такі закони, щоб держава контролювала якість використання земель фермерами? Дякую. Це не тільки фермерами, це ж вітчизняними латифундистами теж оці монокультури, оці олійні культури, там рапс, там соняшник, кукурудза і всюди кругом монокультури, наприклад, того самого навіть того зерна пшениці. Ми розуміємо, що це виснажує. Але в даній ситуації, коли чиновник, який би мав дбати, там інспекція ж якась є, напевно, за сівозмінами, дотримуються, коли його можна купити там за $100? Як... Ні, навіть не купують, немає механізму. Я спілкувався з фермерами на цю тему. Ні, що продажі, є норми, що соняшника можна садити не більше там певного відсотка. Інспектор приїжджає, каже, не можна, але механізму, ну і що? Все. Тобто зараз механізм максимально вижати. Я про що кажу? Про те, що не закладені стимули, щоб аграрну науку включити сюди, щоб, знову ж таки, немає жодного контролюючого механізму, якими речовинами обробляється. Ну, уявляємо собі, да? Ну, гербіциди. Зрозуміло, але ж є норми, є стандарти і є, скажімо, дорогі французькі гербіциди, да? І є якісь дешеві... А ще генетично модифіковані культури, і так далі, до речі, тобто, проблема. На жаль, запитань набагато більше. Якщо похабцем приймати цей закон, ми пропускаємо надзвичайно принципові важливі речі. Надзвичайно принципові і ви знаєте, важливі. І вибачте, будь ласка, ви задавали питання, чому немає реакції. Тому що реакція буде запізніла. Ми будемо за 3-5 років розуміти, що ми накоїли, які ціни, що виникло, які культури у нас розвиваються, ну і будемо знати тих 2-3 людей, які будуть контролювати. Але ви дивіться, це тема землі, як дійсно Ольга Коблянська казала, що за неї вбивали. Це от до сих пір ми не можемо перейти до наступної теми, бо тому що дзвінки. І зараз черговий дзвіночок. Доброго вечора, в прямому ефірі. Це я в ефірі. Так, будь ласка, говоріть. Я з Луганської області, зовут мене Надежда. Вот это ж смотрит неотрывно за это, я за землю. Я собственник двух паёв, мужа и себя. Но мы их продали уже 5 лет назад. Потому что у нас церкви такие, у которых обратишься, попал ребенок в больницу. Дайте денег, под нашу землю. Никто не дает. Поэтому пришлось продать. Они нас довели до такого состояния, что негде было брать денег. А продавали люди землю. А сейчас там бьют тебе в груди депутаты,
Какие они за людей? Все. Дякую вам, пане Косте. Ну, власне, питання. Офіційно ж не можна продати землю. Але самі ж олігархи і лобісти оцих латифундистів у Верховній Раді, які весь час були, вони завжди для себе зробили такі схеми, що вони сотні тисяч гектарів мають. Ні, сірий ринок землі існував у нас постійно. І, відповідно, у нас це ж не секрет, що продавалися, там, купувалися паї під виглядом там, різних інших форм, там, скажімо, здавалися якби, в дострокову оренду. Людина ж не в оренду так, пай здавала, я розумію, казав, продала. Але, так, відповідно людина собі чудово розуміла, що вона його продала і що вона до нього більше не претендує. Але по документах це все значилося абсолютно інші форми. Так. Дякую. Ви знаєте, поки ми з вами тут говоримо, вони обіцяли до 19.30, зараз рівно 19.30, Верховна Рада ще працює, ще є тисячі поправок, і швидше всього, що вони, можливо, і до ранку будуть сидіти, а нам треба переходити далі, до інших тем. Отож, йдемо далі. Через обшуки на телеканалі 1+1 сьогодні виникла суперечка між президентом Володимиром Зеленським, колишнім гендиректором Плюсів депутатом Олександром Ткаченком та нардепом Олександром Дубінським. Подробиці розповів голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія в коментарі журналісту «Української правди». Він там каже, у них обшуки почались, що там, викликаємо Баканова. А президент їм каже, ну СБУ працює, зробили 25 виїмок в УДО, в міністерство, багато людей поліграф пройшли. Це триває слідчий процес. Нардепи, котрі раніше мали безпосередній стосунок до телеканалу, заявили про неприпустимість обшуків у журналістів. Дубінський додав, байдуже, хто записав Гончарука. Головне, що він сказав. ЗМІ мають право це публікувати. Зеленський заперечив, журналісти мали б звернутися до СБУ і попросити розібратися, хто веде запис в режимних об'єктах. Нагадаю, вчора в будівлі телеканалу 1+1 співробітники СБУ провели обшук. Силовиків зацікавило робоче місце журналіста Євгена Куксіна. За їхньою підозрою, саме на його комп'ютері змонтовані плівки Гончарука. Аудіофайл, котрий опублікував у своєму телеграм-каналі нардеп Олександр Дубінський 16 січня, містить дані, що запис оброблявся на комп'ютері з ім'ям користувача Куксін. Під час обшуків на телекомпанію приїхав нардеп Олександр Ткаченко і Олександр Дубінський. Пропоную зараз подивитися, як останній заходив на телекомпанію. Двері відкрий. Друзі, дивіться, в мене посвідчення. Відкриваю двері ним. СБУшник тримає двері до моєї роботи. Народному депутату. Народний депутат. Швидко двері відкрив сюди. Народний депутат, руки убрав. Ну от, з одного боку, я погоджуюсь зі своїм колишнім колегою Дубінським, тому що якщо він народний депутат, він же нам не може бути колегою. Але разом з тим, суспільна значимість того, що деколи вкидається журналістами в медіапростір, вона коли вартує того, щоб порушити закон і про таємниці, там, і режимні об'єкти, і подібне. Але, з іншого боку, Дубінський, як працівник телеканалу колишній, який підписував папір, коли вставав перед тим, як прийняти присягу народного депутата, пан Ткаченко, який підписував папір, що він не має жодного відношення до всіх своїх попередніх зобов'язань на попередніх місцях роботи. Що вони там роблять на своїх місцях? До речі, нагадаю, що не то, що там, матюкається, він взагалі Дубінський такий чорноротий, трошки матюкливий, але хоч завжди актуальний як блогер. Ну, в даній ситуації я наприклад, шокований, і разом з тим не можна його засуджувати, тому що він розуміє, що обшук проводили саме там, де була програма «Гроші» і секретні матеріали. Тобто ті, де збиралися журналісти-розслідувачі. Не новинарі, там, не розважальні програми, а журналісти-розслідувачі, яких найбільше боїться влада, яка б вона не була. Дивіться, я обома руками за те, що була максимально велика кількість професійних фахових журналістських розслідувань. Саме ви виймаєте там статки, офшорні рахунки. Хто виймає? СБУ ж не демонструє це, так? Вони все знають, але вони... Розмови і так далі. Тому це справа, яка лікує. Нехай кожен з них боїться, де він що говорить, до його пишуть і будуть писати. Тобто підприємці це прийшли.
Вот. Следующий момент. Ну, знайшли комп'ютер, на якому монтувалися. І що? Ну, от і що? Наслідок який? Тобто почалася війна всередині самого угрупування, там команди Зеленської. Ну і зрозуміло, що десь воно писалося, десь монтувалося і так далі, так далі. Дякую. Пане Косте, власне, до вас запитання, бо тому що часто ви як ніхто, знаєте, що існують так звані чорні списки, тобто на деякі телеканали вам не можна взагалі приходити. Але при тому всі юні політологи, як називають політологи, вони вичитали ваш статус якийсь у Фейсбуці і бігом цитують як свою точку зору. Ви це знаєте, але з іншого боку, коли наїзд на журналістів, навіть таких класичних розпалювачів ненависті, як це 1+1, так? Ми це розуміємо. Ну, все одно ми маємо би колег підтримати, солідаризуватися, бо це може наступним можемо бути ми. Хоч з іншого боку, це перший раз за всю історію незалежної України, коли на 1+1 пана Коломойського наїзд такий. Ні, в даній ситуації в мене позиція дуже проста. Я можу абсолютно не сприймати те, що робиться на каналі 1+1, ті програми. У мене дуже багато претензій до того, як вони висвітлюють. До речі, ви теж бані на цьому каналі? Напевне. Принаймні, якщо так, то вже дуже і дуже давно, ще з дореволюційних часів. Що стосується того, як вони подають інформацію, тому що ТСН ніколи не відзначався великою об'єктивністю. Але в даній ситуації, я думаю, що потрібно дійсно захистити їх, тому що якщо промовчити в ситуації довкола каналу 1+1, то завтра та ж сама ситуація може повторитися на інших каналах. Що відбувається зараз? Насправді, це ж лише привід. От, тому що я думаю, що так ми з вами можемо піти купити там комп'ютер завтра, назвати його там якимось прізвищем. Куксін, там, для прикладу. Куксін, там, Зеленський, ще якось там Гончарук. І відповідно пізніше змонтувати якийсь матеріал, і відповідно потім подивлюся, а це хто? Це Зеленський, чи Гончарук, чи Куксін? Але Коломойський, але це ж не дає право заходити до вас. Правильно? Якщо але Коломойський Ігор Валерійович сьогодні зрозумів, що життя багатше, бо після того, як озвучили, що основна пріоритетна версія слідства, що записував представник державної охорони, і вчора по всьому Києву 30 квартирах одночасно працівників державної охорони був обшук. Так, це правда. Але те, що відбувається, я думаю, що насправді потрібно розглядати в іншій площині. Знаєте, в Росії дуже часто говорять про те, що є кілька башт Кремля, які між собою постійно намагаються з'ясувати стосунки, хто із них ближче до Путіна і так далі. Зараз в Україні з'явилися не башти Кремля, а пам'ятаєте, коли Порошенко говорив про те, що хтось там комусь не збудував будку і так далі, з'явилося кілька будок, які між собою починають з'ясовувати стосунки. І от в даній ситуації це з'ясування стосунків між будками, жертвами цього протистояння і стають журналісти. А як ви думаєте, той, хто в башті сидить, часом не провокує між будками цю війну? Я думаю, що навряд чи. В даній ситуації це поки що боротьба за впливи на Банкову, на Офіс Президента, боротьба за те, хто стане ближче, хто зможе вирвати в преференції у цій боротьбі. Дякую. Пане Ростиславе, власне, повертаюся до того, що саме за часів Зеленського, саме його міністр за квотою Зеленського, Бородянський, і, власне, пан Ткаченко мають два закони. Перший – зміни до закону про ЗМІ, другий – закон про так звану поширення дезінформації. Вони ж самі впроваджують цензуру, до якої навіть Порошенко не міг додуматися. І зараз самі наступають на ті ж самі граблі, ну, ту ямку, де вони вирили, вони самі в неї падають. Ну, очевидно, китайці – мудрий народ, тому що це китайська казка про те, що вбий дракона, да? Тобто, поки я за цією стіною до барикади там, чи до замку, то я лицар і борюсь. А зайшов туди і придумую драконівські закони. Тобто... А як не стати драконом, не перетворитися в дракона? Ну, ваша порада? Не розумію. Китайці що, не знають хіба якоїсь такої приказки? Мудрий народ. Ну, не готовий сказати, тому що дуже часто ми бачимо до виборчої кампанії одна риторика, після заходу до каси інша риторика. Дуже складно. Це і є логіка випробування мідними трубами, славою, да, там, мічом, огньом і коп'єм. Да? Це випробування людське. І тому, поки ми цей шлак весь не відпрацюємо, тобто, от, о, помилилися, шлак відсіяли. О, помилилися, шлак відсіяли. І з цього шлаку будуть, ну, от я сподіваюся, що рано чи пізно буде Рузвельт. Да? От я сподіваюся. Ну, але
сподівання. Давайте що... тоді обговоримо такому теж питання до вас двох, хто хоче перший відповідає. В контексті того, що, власне, мав бути проект закону, мав голосуватися про те, щоб не в неможливості реприватизації попередньому власнику банку «Приват», як найбільшого активу Ігоря Валерійовича. Ну, так справа в тому, що в даній ситуації Ігор Валерійович перебуває в такому стані, що у нього стоїть вибір. Він може отримати приват і воювати за приват, чи він може отримати всю Україну, що стоїть на кону. Тобто це ва-банк? Саме так. А ви підтверджуєте, власне, що це, власне, ми дійшли до такої межі, за якою сам актив 1 плюс 1, який створив феномен Зеленського з вчителя Голобородька, найбільше може докласти до того, щоб його десакралізувати перед виборцями? А ну, вони вміють один плюс один робити. Поки що це зараз не потрібно робити. Ні, прийде не потрібно, час, але Коломойський, прийде... якщо отримав такого ляпаса і зрозумів, що, грубо кажучи, життя багатше. Ні, ну Коломойський тут ляпаса не отримав. Ну це певний процес, якась возня, потім будуть покарані, визвані на килим, втикони, розпісони і так далі. Все це буде. Питання в тому, що з інтерв'ю Коломойського він сам сказав, що я гравець. Тобто мені там кілька мільйонів вистачає на життя, це інше – це гра. Лейтенант тобто... Іван Баканов – це колишній медіа-юрист 95-го кварталу, який під Коломойським зарплату звідти отримав. Ну, що ще говорити? А, тобто ви вважаєте, що це якраз гра для відволікання? Саме по обшуку, так. Саме по обшуку, ну, знову ж таки... от... Це ж вперше за всю історію. Ні, ну чому? Маски-шоу не було на 1+1. Ну, на 1+1 на інших каналах було. Ну, так. Ви знаєте, що інтернет показово спалили там димовушками. Гаразд, якщо... Чи маєте, бачите, думку якусь? Я просто згадую. Пам'ятаєте, в вересні минулого року був дуже цікавий момент. В програму Савіка Шустера включився Ігор Валерійович Коломойський. І запитав у Савіка, каже, а скажи, а де наш контракт? Він каже, от зараз я принесу контракт. Ні, офшорний контракт. І от я думаю, а чи не може він задати ті ж самі питання деяким людям із 95-го кварталу, які працювали з ним? Ну, суть цього, що, напевно, зарплату, доплату отримували у конверті, або як... І це може стати нас... одним з елементів пізніше дійсно серйозних інформаційних дій. Пане Костя, у нас пріоритет перед дозвонюючими. Будь ласка, дзвоню з цілої України. Доброго вечора, у прямому ефірі. Будь ласка. Добрий вечір. Питання. Хотів запитати у Ростислава. Пропрацював 28 років стаж. Це до першого виступу вашого. А немає в мене земельного паю. Не наділили, по якій можуть бути причини ці. Дивіться, відповідь має бути одна, яку сказав мій колега. Звертатися до професійного юриста. Я вам можу зараз наговорити три короба. До професійного, авторитетного юриста, який спеціалізується в земельних відносинах. Це найкраща порада. Дякую, йдемо далі. Дія. Зручно, непомітно, людяно. Саме таке гасло презентованого нині електронного проекту для онлайн-користування водійськими правами чи техпаспортом на техтранспортний засіб. І все це у смартфоні. Презентували додаток президент, прем'єр та міністр внутрішніх справ України. Новий проект «Дія» допоможе водіям зекономити час, не стояти в чергах та не підлаштовувати під робочий графік чиновників. За словами посадовців, корупції стане менше, відмов у наданні адмінпослуг також. Мета проекту – до кінця року отримати 10 мільйонів користувачів. Бюджетних грошей на «Дію» не витрачали, розробили за пів року. Інші країни йдуть до цього дійсно роками. Ми змогли за півроку. І це велике досягнення. І наскільки мені відомо, Україна стала третьою країною Європи, яка має щось подібне. Вітаю нашу країну. Наша мета за наступні три роки – оцифрувати абсолютно всі державні послуги. Що це означає? Це означає, що не треба більше буде ходити по кабінетах, возитися з паперами, намагатися переконати Тамару Іванівну про те, що день не такий вже і короткий. За цей рік ми зробили такий аналіз найбільш актуальних послуг, ну, тобто тих послуг, за якими найчастіше звертаються українці. І 50 цих послуг ми оцифруємо вже в цьому році.
Власне, пане Ростиславе, я зверну увагу, ну, вони могли навіть виступати голими. Бо ви бачите, якраз от цього саме табличка «Дія», вона прикривала причини місця. І мені здається, саме таке відношення і народу буде до цього, коли в людей немає не те, що у всіх смартфонів, хто, кому би дійсно треба полегшити ситуацію, а в них там кнопочки, бабушкафони, а в них немає навіть доступу до інтернету у віддалених районах. Віддалених. Дивіться, дуже важливу річ хотів сказати, про яку не говорять. Якщо є така система, вона зливає всі наші персональні дані. Всі наші персональні дані. Жодного слова про захист персональних даних. В Естонії, де введена така система, і введена вона там за кілька місяців, якщо хтось копирсається в моїх даних, я про це знаю. Прізвище, хто і так далі. Тобто, ну, умовно кажучи, я не скриваю, що я Балабанов Ростислав Валерійович, маю таке майно 50-й, ідентифікаційний код, такий-то-такий. Але як тільки хтось цікавиться, знає це відповідні органи, і я це знаю. Тобто наші дані зливаються в якесь облако, але від президента жодного слова про безпеку. Це надзвичайно. Але я це озвучив не для критики, а для того, щоб ті програмісти, можливо, десь хтось почує передачу. О, а як захистити людину? Бо ви сьогодні лягли з цією штукою, а проснулися і дізналися, що майно не ваше, наприклад. Ну, знаєте, ми зараз довіряємо смартфону. От є відпечаточок пальця появився, і довіряю, там в мене кредитна карточка. Ну, моя карточка. Я не цей аспект. Я хотів би, власне, пане Косте, до вас запитання. Якщо дійсно планується навіть вибори здійснювати через смартфон, з одного боку це здешевлення, купа паперів, не треба і швидше облік, перерахунок, робити можна плебісити, місцеві референдуми, всеукраїнський референдум можна тоді робити по будь-яких питаннях. Але, як ваш візовій сказав, персональні дані. А чи часто не виявиться, що той, хто має доступ до сервера, і є власником України. Ви знаєте, на сьогоднішній день найбільша база даних і найбільш, скажімо так, ретельно пропрацьована база даних є у однієї важливої структури – Приватбанку. У них найкраща, найбільш якісна база даних. Ну і Дубілета, він поділився. То, це вже пізніше, так, Монобанк виник і так далі. Але що стосується захисту даних? Дійсно, надзвичайно важлива річ – захист даних. Про захист, про безпеку ніхто сьогодні не говорить. У нас настільки захопилися створенням держави в смартфоні. От, я колись жартував, що нинішній ідеал українських націоналістів – це самостійна соборна держава в смартфоні. Так що, то власне, настільки захопилися, що в результаті просто-напросто фетишизували цю сферу і не думають про те, що, як і будь-яка держава, має дбати про свій захист, так і держава в смартфоні повинна дбати про свій захист. Знаєте, але з іншого боку, панове, ми перед тим, як перейти до іншої теми, погодьтеся, якщо навіть питання захисту персональних даних будуть відрегульовані, щоб не було там, чи погодьтеся, сама ідея, вона, от, наприклад, здається, навіть того міста, де зараз там проблеми з коронавірусом, з Уханем, у місті Ухань, там зробили експеримент, коли визначали прив'язка твоїх даних і визначали лиця, і плюс там по сортах виставили, що якщо в тебе не було там порушень, там не вкрадіщи, не зловив, то все, тобі там і кредити, і виїзди, ну там... Це бальна система, яка зараз туди, яких привідця Китаю забрався. Ні, з іншого боку, повірте, ну, як на законно слухняного громадянина, хіба, кажуть, там поліцейська держава, там діджиталізація, яка буде контролювати людську особистість, але мені цікаво, буквально по хвилині на ту тему, що ви на ту тему сказали, підготуйтеся, бо в нас є телефонний дзвіночок, і я от вже не буду задавати це питання, зразу відповідь вашу хочу почути. Доброго вечора, в прямому ефірі. Алло, алло, зараз. Будь ласка, я вас чую, питання. Алло, алло. Будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Питання. Це вас Гупальонець. Гупальони з Мадалінського району Дніпропетровської області. Раді вас чути, що ви так здалеку дозвонилися. Ми вас чуємо. Чути. Дякую вам велике. От у нас Гуповський Газпром є свій. Будь ласка, відійдіть далі від телевізора, бо буде ехо, луна йде. От. Я це приймати, як оце. Я тут сам він собі газ проводив, годів 15 назад. Як оце за доставку це виходить, воно що той? За доставку газу. Я зрозумів, це про дві платіжки. Я вам зразу кажу, це питання буцімто вже відрегульоване. І зараз єдине, що може коротенько пояснити, чи... Я думаю, що вже стільки... Це вже ми стільки говорили. Так. Давайте, а тепер, будь ласка, про діджиталізацію, про зникнення
особистого начала, а буцімто заради блага спільності. Ну, насправді на Заході багато говориться, зараз багато пишеться вже кілька років підряд, пишеться про Database, те, що... база даних. Ну так, не тільки, про те, що настає ера нового тоталітаризму, коли особистість перестає бути вільною, особистість втрачає свої індивідуальні якісь якості і стає просто залежною від цієї загальної діджиталізації. Коли держави і транснаціональні корпорації, як наддержавні певні структури, вони можуть контролювати будь-яку людину, будь-який точці світу. Вже є величезна кількість художніх творів, фільмів і так далі, які якраз змальовують наше недалеке цікаво, майбутнє. Цікаво, але ви не сказали так. О своє особисте відношення. Ви за таку діджиталізацію, яка сірій, ну, звісно так, широкому загалу допоможе? Ви знаєте, свого часу, коли Аттіла підійшов до стін Риму, святий Лев вийшов до нього і сказав: «Я тебе вітаю, бич Бога, і не мені тебе зупиняти». Дякую. Ваша точка зору стосовно цього всеохоплюючої діджиталізації, яка знівельовує особистість на начало? Технологія відбудеться. Для нас основне, щоб взяти найкращі плоди, а не негативні моменти. Тобто захист не просто персональних даних, а захист в тому числі власності. Так? І основне, щоб, наприклад, коли потрібно буде лікувати дитину, приймати роди, щоб це не робили по телефону, по діджиталу. Ні, розумієте? Але ви знаєте, що в такому випадку, коли повністю тобою керує смартфон, то віртуальна смерть, вона дуже близька до того, що людина справді може загинути. Гаразд, а нам треба йти далі. Хвильку, в нас є телефонний дзвіночок, а потім переходимо до наступної теми. Доброго вечора, в прямому ефірі. Добрий вечір. Я сама з Кіровоградської області, Знам'янського району. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, от ми створювали кооператив, проводили, закуповували труби самі, проводили самі ці труби, тільки газовики підключали нам, врізку робили. І ми довжніше платити за транспортування газу. Одну фразу можна сказати? Слухайте, ви потім підписали папір, де ви всю цю систему передали організації. У вас немає ваших труб і немає ваших проводів, не дивлячись на те, що ви витрачали на це гроші. Ви підписали, так точно як... Кооператив. У нас так, є і потім підписали папір, підніміть кооператив. Проєктну документацію, що ви всю мережу передаєте облгазу. Дякую, а ми йдемо далі. У США провалили імпічмент. Американські сенатори визнали невинним президента Дональда Трампа у зловживанні влади і у перешкоджанні розслідуванню Конгресу. Аби відсторонити президента від посади, дві третини сенаторів мали виступити на підтримку хоча б одного пункту обвинувачення. Більшість у Сенаті належить республіканцям. Проти Трампа проголосували тільки один однопартієць. Мітт Ромні визнав президента США винним у зловживанні повноваженнями. Дональд Трамп привітав самого себе з перемогою жартівливим відео у Твіттері, натякнувши, що має намір залишатися на своїй посаді вічно. Отже, Трамп – forever! Дональд Трамп став четвертим президентом в історії США, щодо якого ініціювали процедуру імпічменту. Відповідно, першим був Грант, другим – Ендрю Джонсон в 68-му році, потім Білл Клінтон в 98-му році. Всіх виправдовував Сенат. І ну, я, за моєї пам'яті, я пам'ятаю, та ми всі пам'ятаємо, як, скажімо, Білл Клінтон, власне, він, кажуть, в овальному кабінеті надавав уроки для цієї Моніки Лівінські уроки гри на саксофоні. Вона потім не встигла, тільки через півроку вирішила, задала про те, що сукенку вона затраскала, і потім якось ФБР потрапили. Одним словом, але при тому всьому, він, Сенат не підтвердив те, що він дійсно під присягою брехав. Так.
Справді, процедура імпічменту в будь-якій країні, вона є надзвичайно складною, За нашої пам'яті, пам'ятаєте, за найближчі десятиліття от, було відправлені у відставку... Ніксон пішов добровільно, це ж не очікуючи на завершення процедури імпічменту. Але президент Литви свого часу пішов, президент Ізраїлю був відправлений у відставку по імпічменту, президент Бразилії буквально 2 роки тому відправлений був... А в Сполучених Штатах жодного разу не спрацювала схема? Саме так, в Сполучених Штатах жодного разу не спрацювала, тому що дуже складна система і, відповідно, надзвичайно складно набрати 3/4 голосів у Сенаті пізніше за процедуру імпічменту. Треба вже зробити якийсь такий злочин, от, щоб відправити. Але коли тільки порушували процедуру імпічменту щодо Трампа, вже тоді чимала кількість експертів говорили, ну це можна говорити тільки про одне, що Трамп – наступний президент. Дякую. А, пане Ростиславе, а як ви прокоментуєте, не останній сенатор Міт Ромні, порушуючи всі партійні дисципліни і моральні також аспекти, такі виступи проти Трампа. Чи не означає це початок кінця Трампа? Ні. Ну, це позиція, очевидно, принципова. І, ну, і можливо, і елемент ідеологічний. І якщо він висловив зараз позицію, це, очевидно, він його критикував попередній час і буде наступні часи точно так тримати свою позицію. Очевидно, в тому окрузі, де він обирався, такі настрої виборців. Ну, якщо я хотів сказати, що взагалі республіканська партія на сьогоднішній день вона далеко не монолітна. В ній, як мінімум, є 8 груп, які між собою якимось чином взаємодіють. І, відповідно, це фактично 8. Ну, фактично, Міт Ромні – це так звані яструби, так? Ну, фактично, яструби, це умовно так можна назвати. Міт Ромні прийшов через кокус свободи, свого часу окрема група. Відповідно, у Міта Ромні свої абсолютно уявлення про те, якою має бути республіканська партія. Була ще інша група, скажімо... Він класичний консерватор. Так, він класичний консерватор, але в будь-якому випадку була група, там, скажімо, пов'язана з покійним Маккейном, яку називали, що вони республіканці тільки за назвою, а насправді не ближче до демократів, і так далі, і так далі. Тобто є різні групи, і в даній ситуації він відображає якраз настрої свої особисті із тієї групи. Та, як Ростислав каже, пан Ростислав каже, виборців там, де він мешкає. Ну, можна сказати, що, можливо, і виборці. Я не знаю, як він, здається, від якого штату, я не пам'ятаю зараз, він є сенатором. І, відповідно, в даній ситуації просто... Можливо, що дійсно там настрої є такими. Ну, лишається тільки, можливо, почути ваші репліки стосовно того, що саме завдяки цьому скандалу з імпічменту транспорту Трампа щодня згадували, як то кажуть, всує Україну, казали, що Моніка Зеленський, оці всі такі вийшли. Чи хотіли би, власне, на ту тему та вас похвалення? Принаймні, я думаю, що американці тепер точно розуміють, що Україна – це не десь поруч із Ліберією. Тобто географію вивчили, будь ласка. Ну, це точно, але побажати Україні і нашому політику, щоб нас згадували з інноваційних технологій, з інвестиційних шикарних проєктів. Це ж наш заокеанський куратор, так не можна від нього очікувати. Куратор – це дуже відносно. До речі, щоб згадували за зростання нашої суб'єктності, розумієте? Тобто у нас будуть куратори, поки ми будемо цього хотіти. Тобто, поки ми будемо слабкими, хтось буде сильніший. Треба вибудовувати свою, ну, історію, стратегію і так далі. Пане Козе, власне, я знаю, що у вас є ціла теорія про те, що чому саме Україна втратила будь-які ознаки суб'єктності. Чи віри, які мають бути дії, радикальні дії чи реформи президента Зеленського, щоб повернути, щоб він, Зеленський, щоб держава Україна з об'єкта нарешті стала суб'єктом, ймовірно, навіть геополітичним суб'єктом? Суб'єктність здобувається тоді, коли в держави є можливість сказати, чи сили, чи сміливість сказати «ні». Роль особистості тут є? Є роль особистості завжди в цьому. Роль особистості завжди, але і особисті з'являється... Наприклад, Кім Чен Іна чи, наприклад, ракета Кім Чен Іна? Ні. Особисті з'являється не на голову місці. Особисті з'являється тоді, коли з'являються і певні сили, які, на які можна опиратися. Ну, такого, як монобільшість, такого ніколи не було. То, що в особистості має бути воля, це однозначно. Ну, мені здається, що Зеленський поки що демонструє. Принаймні, якщо це не гра на публіку, то принаймні демонструє якісь вольові якості. Більш вольові, ніж, скажімо, вони були у Порошенка. У нас така гаряча була дискусія. В нас буквально лишилося по одній хвилині, щоб не казали, що ми тільки критикуємо, ми тут такі розумні в студії. Давайте по хвилині, от як продовжуючи, власне, ваш такий напрямок, дискурс, ваша хвилина, ваші рекомендації, які би допомогли Україні з об'єкту знов стати суб'єктом геополітики? Ух, нічого собі, ви так... Ну, ви ж політексперт, політтехнолог.
Буду підтримати свою позицію, яку намагаюся популяризувати. Треба, щоб батьки, коли ведуть дитину до першого класу, так, говорили про те, що треба зробити сьогодні до першого класу, що треба зробити, щоб стати мером міста, так, щоб була оця конкуренція от з того моменту. Не з того, що ми чекаємо за телеком, кого нам покажуть, і з того, що є, вибирати. Ні, ми сьогодні маємо балакати своїми дітьми, що потрібно зробити, щоб Україна була іншою. Дякую, така рекомендація. Ваша хвилина. Моя хвилина, значить, я скажу наступне. Більше треба стежити за світовими тенденціями, розуміти, що ми не живемо на якомусь острові окремо взятому чи на якійсь окремій планеті. Стежити за тим, що у тренді буде протягом найближчих 5-10 років вловити, намагатися. І розуміти, що, скажімо, створення глобальних зон вільної торгівлі – це набагато більш ефективно, ніж дискусії про те, хто має стати мером Жмеринки. Дякую. Надзвичайно продуктивна, цікава розмова. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політолог Кость Бондаренко та кандидат політичних наук Ростислав Балабан. Дякую їм за розмову, а ми продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайтесь.